князь Аскольд і Дир привели під стіни Константинополя 200 кораблів. Тоді це місто було головним оплотом християн, а наші князі були язичниками. Це останній мультик з циклу, що розповідає малечі про духовні куточки України. Цього разу це Аскольдова могила. А таких у компанії «Артвідео» художники-аніматори створили 15. І про Прилбичі, де народився маленький Ромчик, що згодом став митрополитом Андреєм, і про глиняни з чудотворною іконою «Розп'яття». Основна суть тих мультиків – розказати про якісь церкви, про якісь святині, про якусь коротку історію. Наша задача – зробити так, щоб діти це дивилися добровольно, щоб їм було це цікаво. Мультфільми в 3D-форматі компанія взялася створювати ще кілька років тому. Під руками художників оживають не лише історичні постаті, а й ангели. В серії так би присутні ангелочки, вони мають покласти корону нашому герою. Королю Данилу? Так. І для того, щоб подальше робити анімацію, треба розбити персонажа на окремі частинки, там очки окремо, ротики окремо, так щоб він міг там моргати. Тобто підготовити персонажа для анімації. Мультики показують малечі у культурних центрах, храмах України, влаштовували презентацію і у мистецькому арсеналі та Михайлівському Золотоверхому соборі столиці. Про Свято-Михайлівський, там така динамічна серія, була війна між ангелами і демонами. Діти, тобто активні, вони там грались, і коли бачили ці такі сцени, вони завмирали. Возили мультфільми і до Польщі, показували в українській школі, однак не менше цікавлять вони і дорослих. Це покоління, яке, можливо, дійсно таких мультфільмів ніколи не могло побачити, а зараз вони виявляють до того і якісь і сентименти, і інтерес. Наступна серія, за яку візьмуться мультиплікатори, ймовірно, буде «Українські свята». Оксана Снишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.